Слава Господу, браття і сестри! І в нас сьогодні таке зібрання, яке ми проголошуємо смерть Христову, як Біблія говорить. Ми говоримо про те, що акт спасіння, він звершений. До нього не можна вже добавити, від нього не можна відняти. Це є звершена дія Христа, яку він звершив на хресті Голгофському раді спасіння моєї душі і кожного із вас. Я читаю один вірш, і ми дякуємо Господу. Це 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. «Бо й Христос один раз постраждав за наші гріхи, щоби привести нас до Бога. Праведний за неправедних». Христос один раз досконала жертва Ісуса Христа, якою, в якій Він приніс самого себе, один раз було достатньо для того, щоб спасіння Христове було відображене в наших серцях, в наших душах. Тому наше серце, наш розум, наша душа, вона вдячна Богові за те, що Бог звершив на Голгофі. Тому в цей час закликаю себе і вас подякувати Господу за звершене спасіння, яке Він звершив на Голгофі. Схиляємо свої голови, серце, молимось перед Богом. Благословляємо, Господи, Твоє святе ім'я, Ісус. Спасибі за Твою вірність до нашого життя. Благословляємо, Господи, Тебе в цей ранок. Спасибі за милість Твою, Боже, якою Ти купив наше життя, Ісус. Благословляю Тебе, Христос. Благословляю, Ісус, Твоє святе ім'я. За досконалу, за звершену жертву, Ісус. Боже, спасибі Тобі, Христос, за те, що милість Твоя, Боже, велика і над кожним із нас. Твоє благословіння, Боже, Твоя благодать, вона не має межі, Ісус, для нашого життя. Спасибі Тобі, Христос, за те, що Ти добрий і навіки є Твоє милосердя. Наше серце Тобі вдячне. Благословляємо Тебе, Христос. Боже, Ти достойний в нашому житті прийняти всю славу, всю честь, всю велич, Ісус. Боже, не трохи, не половину, не 90%, абсолютно всю, Ісус, славу і честь. Бо Ти єдиний Бог, достойний. Тому що те, що Ти зробив, Христос, на Голгофі, воно є звершене, воно є досконале, воно є повноцінне, воно не є вищерблене, Ісус, воно звершене, Ісусе. Спасибі Тобі за жертву, спасибі Тобі, Господи, що Ти не зійшов з Христа, як співається в пісні, що Ти, Ісус, не обминув цю жертву, але Ти прийшов і прийняв абсолютно все досконало і в повній мірі. Спасибі Тобі, Ісус, наше серце переповнене Тобі подяки. Наша душа, Ісус, вона вдячна Тобі, тому що Ти так багато звершив на Голгофі, Христос. Поможи наше серце, щоб воно було з вдячністю приймати це, що є на нашому столі, Ісус, і прославляти Твоє святе прекрасне ім'я. Це служіння в Твоїх руках надалі. Ми поклоняємося і благословляємо Твоє прекрасне ім'я. Наш Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь. Ти іскупив мир від гріха. Ти іскупив мир від гріха і дав йому любов і світ. Зажег потухші серця і дав надежду. Ми пред Тобою предстоїм, і кожний дорог для Тебя. За все, Отець, благодарим і превозносим. Слава Тебе, величие, слава векам і народам. Сила Твоя безгранична, милость Твоя во все роды. Слава Тебе, с тобой не трудно мне.
Твоя во все роки. Сідайте, будь ласка, служіння хору. Благослови, душе моя, Господа. Давайте відкриємо послання до євреїв, 9 розділ, я прочитаю з 12-го вірша і нижче. Христос не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю війшов у святилище, раз і назавжди придбавши вічне викуплення. Бо коли кров телят та козлів та попіл телисі через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочно себе Богу, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому. І тому Він посередник Нового Завіту, що через смерть Його, яка сталася для викуплення,
від злочинів, учинених за першого завіту, покликані могли отримати обітницю вічної спадщини. Сьогодні ми коротко поговоримо з вами, брати і сестри, про силу крові Христової, Його дію в нашому житті. Я думаю, що ні одна тема так не відповідає характеру сьогоднішнього служіння, як ця. І коли ми з вами заглибимося в це питання, то ми побачимо, як ця кров була преобразована вже в Старому заповіті. Вказівку на це ми з вами вже знаходимо в раю, в одязі, зробленому Богом для наших прародичів, де як результат першого гріха була пролита кров невинних тварин. Потім трохи пізніше цей прообраз ми бачимо в кровній жертві Авеля. І ще більш яскраво цей прообраз відображений в пасхальному акті при виході народу ізраїльського з єгипетської неволі. Ми знаємо, що цей агнець повинен був бути особливим, вибраним, чоловічої статі, без вади. Він повинен був бути спечений на вогні, з'їджений цілим, потім кров'ю, саме головне, кров'ю цього агнця потрібно було помазати одвірки вхідних дверей. І так, як в цій крові Господь заключив завіт із своїм старозавітнім народом, через котрий вони були спасені, так і в крові Христа Ісус заключає новий заповіт з тими, хто приймає цю кров і спасається нею. Ми бачимо також прообраз цієї крові у багатьох жертвах ізраїльтян. Давайте коротко роздумаємо про те, як діє ця кров в нашому житті. Перше всього, треба сказати, що ця кров говорить. Вона промовляє. В 12 розділі Євреїв сказано, що кров Христа промовляє краще Авелової. Коли Каїн убив свого брата Авеля, то Господь сказав, що кров брата твого взиває до мене із землі. І це означає, що кров Христа набагато могутніша і набагато сильніша, що вона і сьогодні говорить, вона промовляє. Про що вона мовляє? По-перше, вона говорить про величезність нашої провини перед Богом, яка не могла бути усунена ніякою меншою жертвою, ніж та. Вона говорить також про мерзотність гріха, цього повстання, цього бунта проти Богу. Вона говорить також про порушення Божого закону, Божої праведності, про те, що провина не може бути прощена без очищення. Біблія говорить, що без пролиття крові немає прощення, немає очищення. Ця кров також говорить у величезній Божій любові, яка не пожаліла свого єдинородного сина, а віддала його в жертву за нас. І прийняла цю кров як умилостивлення за гріхи всіх людей. Ця любов ще й продовжується сьогодні, вона ще не зменшилась, тому що Бог продовжує терпіти бунтарів і чекати, коли грішник навернеться до нього, прийде і прийме пропоноване ним спасіння. Ця кров також говорить
про цей майбутній гнів, який постигне кожного, хто не захищений цією кров'ю. Тому ця кров і захищає. Вона служить захистом для нас. Сатана постійно нападає на дітей Божих, він їх атакує. Чим ми можемо захиститися? Єдиний наш захист, дорогі мої брати і сестри, це в крові Ісуса Христа. Тому ніколи не виходьте з свого дому, не призвавши на себе, на своїх дітей захист крові Ісуса Христа. Ми повинні постійно ходити під покровом захисту крові Ісуса. В Америці в 60-ті роки, в час холодної війни, коли боялися нападу совєтів, багаті люди споруджували міцні, могутні підземні бомбосховища. Там вони робили великий запас провізії, повітря під великим тиском, і вони хвалилися, що їм не страшна атомна війна. Але бомбосховища нас не спасуть. Єдине місце для захисту – це під покровом крові Ісуса Христа. Це єдине безпечне місце, де ми можемо сховатися. Навіть побіжний погляд на церковну історію показує про те, що це дійсно правда в нашому житті. Далі ми бачимо, що ця кров також спасає. Вона спасає людей від вічної погибелі. Вона звільняє їх від гріхів, від провини за гріх. Вона спасає від тягару гріха. Вона також очищає. Вона змиває всякий бруд, всяку нечистоту, всякий гріх. Немає іншого засобу. Ви знаєте, сьогодні, особливо в Америці, виготовляють різноманітні, дуже сильні миючі засоби, пральні порошки, різноманітні клінери. Здається, що все можуть вивезти. Але знаєте, що ніякий клінер, ніякі миючі засоби не можуть змити ні єдиного гріха. Тільки кров Ісуса Христа. І Біблія говорить, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Кров Христа також освячує нас. Вона нас, грішних, робить святими. Вона робить нас спосібними для праці, для служіння Йому. На кінець ця кров з'єднує. Вона поєднує те, що, здається, неможливо було поєднати. Вона поєднує Бога, святого Бога, з грішною людиною. Вона поєднує людей між собою. Ті, які смертельно ненавиділи один одного, стають близькими кров'ю Христа, стають рідними. Вона поріднює, вона приєднує нас до Божої родини. Крові Христа ми стаємо рідними, ми стаємо кровними братами і сестрами. Це робить тільки кров Христа. Випробувавши на собі кров Ісуса Христа, і потім далі йти, вертатися на гріховну дорогу, це є немислимо. Той, хто хоче випробувати на собі силу крові Христової, повинен жити безперервній відданості Господу. Тільки тоді він буде мати силу для перемоги над гріхом, для святого життя, для праці для Господа, для несіння цих тяжестей життя, для того, щоб Бог був прославлений в цьому. І дійсно ми могли бути живими свідками Божими. Жертва за гріх принесена раз і назавжди. Сила крові перед нами. Вона дана для нас. Ми повинні її прийняти в себе і користуватися нею. Тільки з цієї крові витікає сила, яка дає нам дійсно торжествувати у Христі, яка дає нам перемагати гріх, яка дає нам так любити один одного, як Христос полюбив нас. І крок за кроком
іти по слідам Його. І в закінченні я хотів би прочитати ще кілька віршів із наступного 10-го розділу «Послання до євреїв». Спочатку читаю із 4-го вірша і нижче. «Бо неможливо, щоб кров телят і козлів знищувала гріхи, тому-то, входячи в світ, Христос говорить, жертви приношення ти не схотів, але тіло приготовив мені. Всепалення жертви за гріх не угодні тобі. Тоді я сказав, ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати волю твою, Боже. Сказавши перше, що ні жертви, ні приносення, ні всепалення, ні жертви за гріх ти не схотів і не вподобав те. Тоді сказав, ось іду виконати волю твою, Боже. Він скасовує перше, щоб встановити друге. За цією то волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Ми говорили з вами про силу крові Христової, Його дії в нашому житті. Але на столі вечері перед нами стоїть не тільки чаша з вином, але стоїть також і хліб вечері. Ми знаємо, що чаша, вино вони символізують пролиту кров Ісуса Христа, а хліб символізує Його ломиме тіло. Для того, щоб спасіння було звершене, жертвений агнець повинен був прийти в людському тілі. І в цьому тілі повинна була текти Його кров. І ця кров повинна була пролитися, як викуплення, за гріхи всіх людей. І тому, коли Ісус висів на Голгофі, коли Він умирав, списом було пробито Його бік, Його серце, з якого потікала кров і вода. А це означає, що Він віддав, Він пролив свою кров до останньої краплини. Коли кров Ісуса пролилася із Нього, знаєте, відбулося розділення. Розділення тіла і крові. І тоді наступила смерть. І ось чому ми, коли ми згадуємо смерть Христа, ми окремо приймаємо. Приймаємо хліб, як Його тіло, і приймаємо чашу. П'ємо із чаші, як Його кров. Ми це робимо окремо. Біблія говорить, брати і сестри, що Бог є Дух. І тому Ісус Христос, як Бог, як Син Божий, міг би прийти на цю землю, як Дух, в Дусі. Так, як Він пробував у вічності, як Бог-Дух. Але план Божий був такий, що жертвенний агнець, ця жертва за гріх повинна була бути представником людської раси, людського роду. І тому Слово Боже говорить, що Бог приготовив тіло для Ісуса. І коли Ісус віддав Духа, то ми читаємо, що в той самий час завіса, яка відділяла вхід святеє святих, вона розірвалася зверху донизу. Тобто Бог відкрив доступ грішної людини до святого Бога. І це показала відкрита завіса. З цього моменту наступив новий заповіт. Наступила нова ера, нова благодаті. Старий заповіт себе вичерпав. Жертви козлів і теля вже не потрібно було. Вони не мали ніякої сили. І Слово Боже говорить, далі ми читаємо 19 вірша, отож, брати, маючи дерзання входити в святилище через кров Ісуса дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє. А перед тим ми читаємо, бо Христос увійшов не в рукотворне святилище,
але саме небо. І туди за нашим відкупителем у відкрите небо послідували мільйони спасенних. І слава Богу, що ми з вами також ідемо в цьому торжествуючому шесті за нашим відкупителем, де він веде нас в це відкрите небо. Це велика перевага. Давайте подякуємо йому за це, за його дивний план, за його премудрість велику, за його любов безмежну. І попросимо, щоб Господь благословив нас, коли ми будемо зараз іти за його стіл, образно говорячи, він нас запрошує туди. Давайте встанемо в сердечній молитві, подякуємо за його дивний план, за тіло, яке він прийняв, за кров, яку він пролив за нас. Амінь, молимося. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, слава тобі, наш Бог, слава тобі. Хава, Отче, слава тобі, слава тобі, слава тобі, алілуя. Алілуя, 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 слава тобі, наш Бог, слава тобі, слава тобі, алілуя. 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 Слава тобі, наш Бог, слава тобі, алілуя, алілуя. Господь наш і Бог, наш Отець наш Небесний, твій народ стоїть перед тобою на цьому місці, в цей особливий день, в це свято, свято нашого викуплення, свято нашого спасіння. Ти по милості своїй дарував нам цей день, алілуя. Ти сотворив цей день для нас. Тому ми радіємо і веселімося в ньому, Господи. Зараз, через кілька миттєвостей, ми будемо стояти за Твоїм столом, ми будемо звершати Твою заповідь, ми будемо учасниками в тому, ми служителі, розламуючи цей хліб, як Ти нам показав, і народ, як Твої ученики, які будуть приймати Твоє тіло, приймати Твою кров. Боже, благослови кожного, кожного. Хто сьогодні, може, ще і сумнівається, даруй йому прощення, покаяння, примирення, впевненість, радість, радість тобі. Благослови нас і продовження цього служіння. Нехай ти будеш прославлений в твоїй церкві, в твоєму народі. Амінь. Співаємо у Христа, хочу стояти. Апостол Павло, звертаючись до коринтян, а через ці слова і до всієї церкви, всіх поколінь,
тому що це єдине місце в Слові Божому, в першому посланні до Коринтян, 11 розділі, де подається порядок звершення цієї Господньої заповіді, яке глядачі Біблії назвали «Вечеря Господня». Незалежно від того, чи то вона завершається ввечері, чи завершається ранком, чи то в день, тоді вона була ввечері, тоді був вечір, тоді їх було небагато, тоді їх було 12, і Ісус був з ними. І Він заключав з ним новий заповіт. Сьогодні нас так багато. Сьогодні ми також за Його столом. Сьогодні також Ісус між нами. І Він хоче, як свого часу в Емаусі, щоб ми побачили, коли Він, не ми, брати, а Він, переломлює хліб. Щоб ми побачили Його пробиті руки. Щоб ми побачили Його любяче, відчули Його любяче серце. Щоб ми пережили таку велику близість перед Господом. І ми читаємо із 23-го вірша, бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що і Господь Ісус. Ту ніч, яку виданий був, взяв хліб, подяку віддав, розламав і сказав, візьміть, їжте. Це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Кожен раз, як їсте хліб цей, п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Отаким чином, простим, але видимим, церква Його проголошує, звіщає Його смерть. Ми, як священники землі, представники Ісуса Христа на цій землі, ми не прості люди, ви не думайте. Може, ми прості по життю, прості для цих людей, але в Божих очах ми царственне священство. Слава Йому! І сьогодні Він дав велику привілею нам проголошувати світові, нести спасіння, говорити їм про Його смерть. І зараз ми в цій молитві попросимо благословення кожен для себе, для всіх нас, для нас, служителів, щоб Він благословив цей хліб і нам прийняти з вдячністю, з хвалою. Молився, брати і сестри. Алілуя, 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 алілуя. Слава тобі, наш Бог. Слава тобі, наш Бог. Слава тобі, алілуя. Алілуя, хвала, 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 хвала. Слава тобі, алілуя. Слава тобі, наш Бог. Слава тобі, алілуя. Алілуя, слава тобі, наш Бог. Хвала тобі, Господи Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господь наш і Бог наш, Ти бачиш нас стоящими на цьому місці. Ти бачиш наші серця. Ти бачиш нашу любов до Тебе. Ти бачиш, Господь, може, і наші тремтіння в душі, наші переживання, тому що Дух Святий турбує нас. Але Він посилає нам і радість, радість спілкування, радість прощення, радість спасіння, слава Тобі. І ми ще раз дякуємо Тобі за Твій дивний план спасіння. Дякуємо за те, що Ти сказав, ось іду, чинити волю Твою, Боже. І Ти прийшов, прийнявши це тіло. Став людиною. І в цьому тілі страждав. В цьому тілі Ти виніс гріхи наші на дерево. І це тіло розривалося. Боже, слава Тобі. Слава Тобі за Твою любов. Благослови нас. Нас, служителів, розламати. Боже, народ, який стоїть, братів і сестер, прийняти з вдячністю. З хвалою і поклонінням. Боже, будь з нами, утішай нас, радуй нас. Хвала Тобі за все, наш вічний Бог. В ім'я Ісуса Христа це просимо. Амінь. Взяв хліб, подяку віддав і розламав.
сестри, давайте будемо шукати в наших серцях єднання з Господом, з'єднуватися духом з Ним, дякувати Йому, поклонятися Йому, поклонятися Йому в душі, поклонятися Йому душами нашими. Халилуй. Халилуя. Святий апостол Павло говорить тому, то хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господні, нехай же людина випробує себе і так, нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних та хворих і чимало вмирає. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі, будучи судимі, караємось від Господа, щоб зі світом не були засуджені. Слово Боже дає нам право і обов'язок нашого морального судження, щоб кожен з нас перевіряв себе, перевіряв своє серце, перевіряв свої відношення, відношення до тіла Христового, до Його церкви, відношення до цієї святині і наше відношення до святого причастя. Тому що до Коринської церкви там були серйозні претензії. Я вірю, що сьогодні ми в чистоті серця, з нашим бажанням, з миром серці приходимо до цього. Тому якщо ви навіть не є офіційно членом нашої церкви, ви членом Церкви Христової, ви можете приймати участь. Хай Бог благословить, браття будуть розносити, ми в молитовному стані будемо це робити, будемо приймати, будемо учасниками в Його тілі, в Його крові, в Його стражданнях. Будьте свобідні в тому, якщо ви прийняли, якщо вам важко, ви можете сісти, хто стоїть, хто сидить. Але давайте не будемо байдужими, не будемо нашими думками десь відходити з цього місця, а наш погляд, щоб був піднятий на Ісуса. А Він серед нас, слава Йому. Браті рознесуть в обережності, передавайте один одному. Алілуя. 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 Слава Тобі, наш Бог, хвала Тобі, Отець, хвала Тобі, страдалець наш, хвала Тобі, Ісус, за Твою жертву. Слава Тобі, Господь Боже, за те, що, Господи, Ти прийшов цією дорогою, Ти прийняв ці муки, Ти прийняв страждання за нас. Ти невинний, Ти святий, Ти непорочний, Ти люблячий. Ти прекрасніший всіх синів людських. Ти був обезображений. Ти був опльований. Ти був окровавлений. Алілуя. Боже.
Це гріх наш зробив. Боже. Благослови. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі. Поклін тобі, хвала тобі. Халилуя. Хвала тобі, Отець, хвала тобі, Бог наш. Халилуя. Ісус Назарету на хресті прибитий покривало крові покрило лице його миле святе і небесне віно і серди. Якщо когось проминуло з хлібом, будь ласка, дайте нам знати про це підняттям вашої руки, і браття обслужать вас.
Дорогие братья и сестры, у нас сегодня необычное собрание. Оно проходит каждый месяц первого числа. Мы собрались для того, чтобы соединиться со Христом в духе. Есть две части этого служения. Видимое физическое и невидимое духовное. Любой человек может физически участвовать, невзирая ни на что. Крещенный он, не крещенный. Если он желает, он может протянуть руку и участвовать. Но есть духовная часть, дорогие братья и сестры. Все мы ходим под тяжестью греха, и когда приходим в Дом Божий, мы вольно или невольно хотим освободиться от него. И только слова Христа: «Придите ко мне все, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Вот это и есть то главное духовное действие, которое происходит во время вспоминания смерти Господа Иисуса Христа. Хлеб, который мы ломаем, это есть ломимое тело Иисуса Христа, которое мы вспоминаем, которое мы не видели, но мы верим, что это было ради нашего спасения. И приобщение к вину – это и есть приобщение к крови Иисуса Христа для прощения грехов. В самом начале брат Юра сказал, что спасение уже совершено на кресте Голгофы. И нам следует принять это верой, поверить в то, что Христос прощает нам наши грехи. И какой бы груз ни лежал на сердце человека, есть единственный путь, единственный правильный путь. Это покаяние, искреннее покаяние в содеянном грехе, и Христос прощает. И продолжение нашего служения я хочу прочитать из той же 11 главы 1 послания Коринфянам с 25 стиха, в котором мы читаем: «Так же и чашу после вечери, и сказал: сия чаша есть новый завет моей крови, сие творите, когда только будете пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу сию недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей». Дорогие братья и сестры, поэтому мы сейчас, подобно как Христос взял чашу, благословил, мы будем молиться Господу, чтобы Бог благословил эту чашу. И будем молиться о том, чтобы Бог благословил каждого из нас, чтобы всякий пьющий принял это спасение верой, верой в Иисуса Христа. И эта вера снимет тяжесть греха, чтобы мы были свободны. Дайте волю Духу в своем сердце во имя Иисуса Христа. Аминь. Будем молиться. Да-да. Аллилуйя тебе, наш Господь. Честь тебе и слава. Господи, во имя Иисуса Христа, вспоминая смерть Его на кресте Голгофы, мы совершаем это служение. Господи, мы молим и просим Тебя, чтобы мы приобщились к крови Твоей, соединились с Тобою, мой любящий Господь, чтобы глоток вина, Господи, дал нам для нашей памяти, что Ты тяжело страдал на кресте Голгофы, и этими страданиями принес нам прощение. Благослови, освяти это вино в чашах,
что мы бы приняли, как из руки Твоей, прославляя имя Твое, имя спасающее, освобождающее, имя Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. У хлібові можете брати участь і в чаші з вином. Браті рознесуть, а в рядах ви обережно передавайте із рук в руки. Хай Бог благословить. Алілуй. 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 О, слава тобі, хвала тобі, хвала. Аллилуйя, слава тобі, наш Бог, слава тобі. Церква, народ Божий спасення, я хотів би, щоб ми зараз не просто традиційно, але від усього серця, від глибини серця співали цей приспів. Мені здається, кожного спомину хотів би його співати, проголошувати. Кров Христа обмила мене. Слава тобі, алілуя тобі, наш Бог, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, Агнець, хвала тобі, Господь, слава тобі, алілуя,
Аллилуйя, аллилуйя, рада вина. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, хвала тобі. Хвала тобі, наш Батьку Небесний. Надія наша, опора, уповання Бога. Слава тобі, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Так, наш Батьку Небесний, так, наша надія, опора, уповання Бога. Знаєш, друже річейку ту, що з Христа струмочком біжить. Знаєш, хто всім радість дає, навчає прощати, любить. Хоч мій гріх великий, тяжкий, дякуємо тобі за цю привілею велику. Дякуємо тобі, Господь. Боже, за це свято душі. Аллилуйя, аллилуйя, рада видеть. Аллилуйя.
слава тобі, наш Бог, слава тобі, слава тобі, алілуя. Алілуя, хвала тобі, Батько. Слава тобі, Творець, слава тобі, Творець, слава тобі, Творець, слава тобі, по якійсь причині не зміг прийняти чашу, дайте нам знати, підніміть вашу руку, і браття підійдуть до вас. Від 6-ї години по всій землі тривала темрява аж до 9-ї години. А о 9-й годині Ісус крикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», тобто: Боже мій, чому ти мене покинув?» Слава Ісусу Христу, друга церква! Починаючи з Гефсиманії, коли Ісуса схопили воїни первосвященика і повели його до Каяфи, насміхаючись, Каяфа до Анни, Анна насміхаючись, послав його до Каяфи. Каяфа, насміхаючись, послав його до Пилата. Пилат виставив Ісуса Христа перед народом, знущаючись, задаючи йому провокаційні питання, роздягаючи, вдягаючи, висилає Пилат до Ірода. Ірод, в свою чергу, насміхаючись над Господом. І така дорога була до того моменту, коли ми з вами прочитали і послухали, коли наступила вершина страждань або апофеоз страждань, закінчення. Це те, все, що треба було винести Сину Божому Ісусу Христу ради того, щоб тебе і мене, апостоли, і сам Господь назвав царственним священством або царями і священниками Бога Всевишнього. Він звершив один жертву для того, щоб ми сьогодні з вами мали повну перемогу над гріхом, повну перемогу над світом,
для того, щоб ми з вами називалися воістину царями і священниками Бога Всевишнього, ті, які звершають священодію не тільки в Домі Божому, але на всякому місці, де ми призиваємо ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Там проходить, Господь приходить, і там Господь благословляє свою церкву, свій народ, кожного із нас. Була звершена перемога, і ця перемога сьогодні дана тобі і мені, як церкві Ісуса Христа. Давайте будемо цінити, браття і сестри, цією перемогою. Будемо дивитися на того, хто звершив цю перемогу. Будемо дивитися на того, хто скільки витерпів знущань і страждань раді того, щоб сьогодні ми з вами мали такий прекрасний, догідний час і мали сьогодні цю благословену зустріч з нашим Господом. Давайте прославимо Його ще раз. Давайте воздамо Йому славу стільки, скільки Він достойний прийняти її. Амінь. Молимося. Слава тобі, Господи. Алілуя, Раві Дух Святий. Алілуя, Раві Нештайме. Слава, слава тобі, Господь, достойний ти слави. Алілуя. Алілуя, Раві Нештайме, сила Господнього Духа. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Розп'ятий, воскресший, Господь прославлений! Алілуя тобі, Господь! Алілуя тобі за твоє довготерпіння, Господь! Алілуя тобі за твою любов, Господь! Алілуя тобі за твої благословіння, Господь! Алілуя тобі за Дух Святий, Господь! Алілуя тобі за церкву твою, Господь! Алілуя за страждання твої, Господь! Алілуя за небо твоє, Господь! Алілуя за милість твою, Господь! Над нами, яку ти звершив, Господь! Ціною крові, ціною смерті, ціною надлюдських страждань, якими винести тільки ти, Господь! І все це заради церкви твоєї, заради, Господь, любові до нас, бувши грішників, тих, які колись пропадали в ріках, які були в рові погибельному, але ти витягнув нас і поставив наші ноги на камні спасіння, на скелі, алілуя Богу нашому. Славить тебе душа наша, Господь. Ми благословляємо тебе за Гефсиманію, за Голгофу, за хрест, за кров, за те, що ти, Господь, витерпів ті страждання, які нам треба було терпіти за нас і власні гріхи, і беззаконня. Але ти, Господь, переніс всю тяжесть гріхів на собі, Господь, слава тобі. Ти виніс, Господі, наші гріхи і хвороби, наші немочі, наші болі, наші, Господь, недостатки, наші помилки, наші характери взяв на себе для того, щоб змінити нас в свій характер, в свою подобу. Ава, Отче, слава тобі! Слава тобі, Господь, за цей видимий образ страждань твоїх! Слава тобі, Господь, за те, що ми не виділи, Господь! Але ми віримо в то, Господь, хто витерпів за нас такий подвиг страждань! Алілуя! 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 Алілуя, Господь! Ти був сам там, Господь!
Там помічників не було тобі, Господь. Там багато покинули тебе. Там дехто відрікався від тебе. Там дехто, Господь, плював на тебе. Там кричали, розіпни його. Там кричали, якщо ти Син Божий, зійди з Христа. Господі, тобі все треба було то почути, всесильному Богові. І простити грішників, і простити тих, які кричали, і навіть простити тих, які розпинали тебе, слава тобі! Боже, і ми є одні з тих, Господь, які, Боже, колись не розуміли волі Твоєї, але прийшов час, і Ти відкрився кожному із нас і дарував, Господь, це прекрасне, небесне, вічне спасіння. А в кінці, Господь, коли завершиться земний шлях, Ти приготовив вічне блаженство в небесах. Алілуя! Алілуя! Тому вся слава належить тільки Тобі, тільки єдиному, премудрому, святому, вічному Богу, який сотворив небо і землю, все видиме і невидиме, і для того, щоб колись у вічності ми всі славили Тебе, як одна єдина церква, і одна голубиця чиста, прекрасна і свята, яка омита кров'ю Твоєю. Слава Тобі, честь Тобі і вічна Тобі держава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Сідайте, брати і сестри. Наше зібрання продовжується, у нас ще буде заключена проповідь, так що не виходьте. Зараз у нас буде коротке таке служіння, важливе. Це наше фінансове служіння, де ми приготовляємося до цього, особливо першу неділю місяця. Ми приносимо наші десятини, наші членські зобов'язання, наші приношення, наші жертви. Зараз, співаючи загальним співом, наші ашери для нас послужать. Край Палестина, земля благословена, там, де Будда родився наш Ісус. Край той всім знаний, завжди величний, славний, сей от з неба покритий був кругом. Божого
Слава Богу, дорогі браті і сестри! З милості Божої, тільки з милості Божої, ми сьогодні на цьому місці. Ми мали спілкування не тільки один з одним, але з небом. Через ці видимі знаки Слово Боже нам відкриває, що це є. Але насамперед хочу вам сказати, дякуйте Богу тільки за те, що не тіло і кров вам це відкрили, але Отець Небесний. Для тіла і крові це є закриті знаки, це незрозумілі. Тільки для людини, яка віддала своє життя, повірила і довірилася Господу, для неї зрозуміло це. І це не просто є акт, це є життя християнина. Без цього акта життя християнина на його дорозі не має смислу. Хто не має спілкування через цей акт, написано, не має життя в собі. І оскільки наше життя продовжується, до моменту, де ми сьогодні согласилися мати цю спільноту через тіло і кров Ісуса Христа, і ми вийдемо з цього служіння. І хотілося б нам не просто поплакати над особою Христа, як деякі страдають, переживають, не просто в розумі уявити Його, всю Голгофську епопею, але взяти Його в своє серце і піти звідси з Ним. Якщо ми прийшли без Нього, то хоч підім з Ним. Якщо ми прийшли з Ним, то Він нас збільшився і підемо звідси з Ним. В дорогу, в завтрашній день без Христа не йдіть. І сьогодні Бог дає нам нагоду розсудити, якою дорогою ми йдемо. Чи ми йдемо дорогою з Христом, за Христом, чи дорогою без Христа і без віри в те, що говорить Слово Боже. Я, маючи час сьогодні, слава Богу, хочу підвести маленьку таку лінію наших минулих служінь і сьогоднішнього служіння. Взявши за приклад коротко, а пізніше я перейду до головної теми проповіді, яку я розсуджував над собою, над своїм життям, і хочу передати її з Божої помочі вам. І так, я читаю. «І був чоловік в Україні Уц». Ви вже всі догадуєтеся, мабуть. «Ім'я йому був Йов». Читаю далі. «І бувало, як миналося коло бенкетів днів, то Йов посилав за дітьми і освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом усіх їх, бо Йов казав, може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. І так він робив по всі дні». Слава Богу за такого чоловіка. Мав сім'ю, йшло життя, так як наше життя. Ви пам'ятаєте, у нас останній місяць це якраз було приблизно коло різних бенкетів. Може, це комусь ріже вуха, але так каже Слово Боже. Вони є різні, правда? Але закінчувалися ці бенкети тим, що Йов скликав дітей і освячував їх. Сьогодні це не випадковість, коли ми в початку місяця постанову таку зробили. Ми приходимо і раз в місяць, я думаю, підходячи до цих знаків, хоча б зупиняємося і думаємо про своє освячення, тому що в прийнятті цих знаків є певне глибоке застереження. Браття читали. Але написано, що цей чоловік так робив по всі дні свого життя. Я хочу нагадати нам і звернутися, що у нас також є сім'ї, у нас також є діти. Ми часто їх освячуємо. Ми часто про них думаємо. Якщо так, то слава Богу. Написано, і так він робив по всі дні життя. Скажіть в розумі своєму, правильну дорогу вибрав чоловік. Але ця історія починається дуже гарно, правда? Початок цієї дороги гарний. Семеро синів, троє дочок, бенкети,
освячення служить Богу. Но коли ми читаємо далі цю історію, ця правильно вибрана дорога не завжди є легкою, правда? Але скажу вам, коли далі ми її читаємо, цю історію, кінець цієї дороги є благословенний. І ось я сьогодні хочу з нами поговорити про те, що говорив Ісус Христос про наші дороги, про наше життя. Ви знаєте, сьогодні всі тікають, що всі дороги ведуть в одне місце, правда? Ну, кажуть, в Рим. Я не знаю, чому так, але, мабуть, там якраз і знаходиться в людей такий чоловік, який намісник Бога на землі, считають його. Але я знаю тільки одного посередника між Богом і людьми, якого має кожен християнин. Це Син Божий Ісус Христос. Слава йому за це. І ви розумієте, що сьогодні багато людей мають різні дороги, різні напрямки, різні релігії. Ведуть, ведуть і ведуть людей. Я пам'ятаю, колись був такий лозунг, пам'ятаєте, хто виїхав з цих країн? Молодь це не знає. Правильною дорогою ви йдете. Ну так, приблизно, щось я сказав. Вірною дорогою йдете. І ця вірна дорога завела людей куди? В розпач, в нікуди. А багатьох навіть і зі світа звела. Без вір'я, без Бога ніяка дорога не може бути доброю, особливо її кінець. І це я хочу читати не для тих, котрі починають дорогу, не для тих, котрі всередині, і не для тих, котрі в кінці, для всіх. Ми всі в житті певного часу починаємо дорогу. Ви пам'ятаєте, на полях Вифлеєму почалася дорога земна нашого Господа Ісуса Христа. І вона починалася досить гарно. Ангели співали, правда? Пастухи отримали вістку. Чуть проходить часу, царі несуть, мудреці несуть дарунки. І далі починається ця дорога, дорога скитань, переживань. І ми сьогодні чули і Голгофа. Але ця дорога – це є дорога перемоги, слава Богу. Який Христос, такі Христові. Я не знаю, хто з нас, якою дорогою йде, яку ми дорогу вибрали в своєму житті, і яка на нинішній час наша дорога. Оце якраз хочу читати в Слові Божому, щоб ми кожен, приміряючи себе, розсудили, на якій я дорозі. На якій дорозі моя сім'я? На якій дорозі взагалі я опинився і чому я там опинився? І ось я читаю Євангеліє Матвія, 7 розділ. Це слова Ісуса Христа після нагірної проповіді, звертаючись до людей, він говорить так. 7 розділ Євангелія Матвія, 13 і 14 вірш. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Ви знаєте, я цю історію, я думаю, і ви майже на пам'ять вже знаємо, правда? Хто не один рік віруючий. І ми завжди їх роздумували і приміняли, ну, дві дороги. Дорога християнства і дорога невір'я, правда? Дорога віруючих людей і дорога невіруючих людей. Але давайте, сидячи на своїх місцях, подумаємо, чи так воно є. Христос звертався до народу побожного. Він не звертався до поган, правда, ні? І розказуючи про дві дороги, я думаю, для нас сьогодні є момент подумати. І давайте подумаємо, християнство сьогодні – це є великий-великий наплив людей, які чують і покликані до Царства Божого. Але скажіть мені, чи всі йдуть дорогою Царства Божого? Може, в нас всі йдуть, я не знаю. Але ось каже нам Слово Боже до тих, хто вирішили йти, що дорога, вона є насамперед ворота вузькі, правда? І дорога є вузька. І сьогодні я вам скажу, не боячись, що багато людей, які йдуть за Христом, але без Христа.
коли Христос сказав, хто не візьме Христа свого, не зречеться самого себе і не піде за мною, той недостоїн мене. Багато людей, вважаючись християнством, ми живемо в такій країні, де сьогодні, ну я не буду в процентному відношенні уточняти, але скажу, процентів 70-80 на теренах цієї країни – це є християни, які знають про Бога, які чули про Христа і які іменують себе християнами. Але ж ми живемо і дивимося, як ви думаєте, якою дорогою сьогодні біжить цей процент християнства? Широкою чи вузькою? Де ми опинилися? На якій дорозі ми опинилися? Хоча, можливо, як каже апостол Павло, ми починали біг добре, але хто нас зупинив? Куди дивилися наші очі? Чоловік, про якого я читав, він незмінно виконував це по всі дні життя свого. Дорога кожного відмірена тут на землі незалежно від нас. Бог нам виміряв певний відрізок часу. І тільки він може його або додати, або відняти. Але вибір, якою дорогою йти, Бог дав для нас. Ми маємо право вибрати. Ви пам'ятаєте народ ізраїльський, коли, даючи їм настанови Ісус Навин і розказуючи їм про всі Божі милості, він їм преподає і розказує, яка то є дорога за Господом. І ви знаєте, вони досить навіть так, коли читаємо, правильно відповіли, вони согласні з тим всім. І вони согласні були йти за Богом. Але каже Ісус Навин, ви не зможете йти. Чому? Бог, він є Бог святий. Забігаючи вперед, читаю Слово Боже, євангеліст Лука описує нам таку подію і слова. 24-й вірш 13-го розділу євангеліста Луки говорить так. «Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти і не зможуть». Ви знаєте, ми інколи в житті багато речей намагаємося зробити і не можемо по певних обставинах життя, правда? То не вистачає на окремі плани фінансів, то не вистачає чогось іншого. Але ось дорогою Господньою, дорогою вузькою, ворота вузькі, завжди перед людиною кінечний результат – Царство Боже. Скажіть мені, хто сьогодні з людей, які хоча б вухом чули про Бога і про Царство Боже, не захотів би там бути в вічності? Ну, хіба від'явлений атеїст, правда? І каже нам, Слово Боже, багато захотять. Немало. А я вам скажу, можливо, більше таких людей є, що хочуть, чим би не хотіли. Але вони не зможуть. Чому? А Ісус Навин говорив, бо Бог святий. В ті вузькі ворота нічого нечисте не увійде, читаємо в об'явленні. Нічого, чуєте, брати і сестри? Я думаю, з нас не один раз, і ми майже всі, оскільки ми емігрували, мали такий транспорт в своєму житті пересування, як літак, правда? І в аеропортах ми проходили от через цю, ну, не скажу, що вона вузька, але через певну браму, яка сканувала, що в нас з собою є. І як хтось хотів щось пронести, навіть маленьке, його що? Навертали, правда? Чому? Не можна. Є певні закони, є певні дозволи, є певне оприділення. Не можна. І на протязі тої дороги, якою ти летиш, не можна це мати з собою. Для того, щоб кінечний результат твій був приземлення. Але для того, щоб кінечний результат було небо для нас, брати і сестри, з собою нічого нечистого не візьмеш. А воно липне. От тому для нас сьогодні і якраз є важна жертва нашого Господа Ісуса Христа. Адже всі згрішили і лишені слави Божої. Як же попасти? Тільки кров Ісуса Христа очищає нас, ми сьогодні чули, від всякого гріха. Але тоді, коли ми соглашаємося зі Словом, я перефразував чуть-чуть, і ходимо в світлі Слова Божого,
Якщо ми думаємо, що ми живемо як хочемо, а прийшли один раз на спомин, і ось цей глоток нас очистив, це заблуд. Це неправильна дорога, це не та дорога. Ця святиня приймається людьми освяченими вірою в Господа Ісуса Христа. І не інакше. А приходить вона, перший її крок сьогодні, по-моєму, Іван Іванович говорив, через покаяння, через пізнання Бога, яке не без участі Бога участвує у нас. І це не від нас, це дар Божий, це милість Божа, що Бог нам відкрився. Скільки людей сьогодні намагаються і не можуть. Чому? Та тому, що вони устами визнають, а серце їхнє далеко прив'язане. І ось я читав, дорога вузька і вузькі ворота. Є інша дорога, про неї будемо менше говорити. Давайте ми поговоримо більше про цю дорогу вузьку. Скажіть мені, коли є альтернатива йти вільно, просторо, і людські очі, і їх розум, до речі, зіпсований людський розум, від Адама передався до нас зіпсований розум. І він тільки направляється тоді, коли людина звертається до Бога. Бог обновляє і розум, і дух, і тіло. І зі своїм таким розумом людина хоче йти за Господом. І от її очі розділяються. Ну, вроді би, християнство – це добре. Сьогодні воно так і пливе широкою рікою. Але ж ви подивіться, наскільки ця, вроді би, правдива дорога, наскільки вона розширилась. І не треба обманювати себе, тому що кінець широкої дороги тут описаний в Біблії. І якщо ми йдемо дорогою широкою, значить, ми не пройдемо, ми не вмістимося у ворота, які перепускають на вузьку дорогу. Я не буду перечисляти, не хочу нікого обідати. Але пам'ятаєте, один чоловік, коли підійшов до Ісуса і почав розмовляти, вроді би безобідним життям жив, виконував заповіді. Але для того, щоб пройти тією рамкою в ті вузькі ворота, йому необхідна була одна річ. Ох, які ми були би благословені. Я думаю, Господи, якби мені тільки одного бракувало, я би точно справився. Але коли починаю рахувати, багато бракує. І тільки Божа любов і Божа милість покриває це. А йому одного не вистачало. Піди, продай, роздай і слідуй тою вузькою дорогою. Захотів чоловік. Дорогі християни, діти, молодь. Я знаю, що подобається широка дорога. Тому що на вузькій дорозі є певні ограничення. На вузькій дорозі є певні дороговскази. Особливо молодь розуміє, як то нарушувати на фрівеях ці знаки, за які потім треба відповідати. Але тут на землі відповідаєте кишенею. А це є питання вічності, питання вашого майбуття і нашого. І тут Слово Боже серйозно нас застерігає. Сьогодні, я знаю, багато проповідників проповідують про легкий вхід Царства Боже. Воно противоречить Слову Божому. Сьогодні проповідують легке покаяння. Покаяння знає тільки Бог. Ми можемо бачити розкаяння. І тільки людина, яка має правильні відносини з Творцем, яка в серці своєму положила йти дорогою вузькою і буде ходити по всі дні, тільки в неї є шанс попасти в Царство Боже. І це є Євангеліє. Легковажно йти тою дорогою не можна. І ось Слово Боже нам каже, що не тільки вузькі ворота, але й дорога вузька. Знаєте, коли би тільки вузькі ворота, ну то ще би якось, а там вже далі широко, там вже є чим дихати. І ворота вузькі, і дорога вузька. Хто хоче жити благочестиво, це було для тих, хто 2000 років назад слухав, чи і для нас теж. Дивуюся християнству, дивуюся віруючим людям,
Дивуюся і собі. Ми інколи вміємо перечислити, знаєте, як, та я не такий, та я не сякий. Та... Якщо ми сьогодні прийшли в служіння, так як прийшло тих два чоловіки, один з нас вийде, наповнений, благословений, знаєте чому? Тому що впокорився під Божу милість і благодать. Якщо ми прийшли зі своєю праведністю, ми з нею і підемо звідси. Нема праведного ні одного, але є Боже оправдання, є Божа праведність, є Боже очищення. І тому, дорогі мої, на сьогоднішній день я знаю, що тут багато сидите, і ви добре знаєте, не та дорога, розширив межі. Хочеться нам взяти з собою те, що не проходить вузькі ворота. Не йде воно по вузькій дорозі. Тому що вузька дорога – це є дорога за Христом. Дорога з Христом. Дорога во ім'я Христа. І кінець її – перемога Христова. Не наша. Перемога Христова. Тому що по цій дорозі Ісус веде свій народ. По широкій дорозі люди йдуть самі. І ви багато таких місць Біблії прочитаєте, які будуть свого часу стояти і говорити, ми в ім'я Твоє, ми то робили, то. Він скаже, я вас не знаю. Я вас не знаю. Не та дорога. Якою дорогою йдемо ми сьогодні? Ви знаєте, ми можемо себе вважати за християн і направляти, як я казав, не будьте многі вчителями, направляти людей легкою дорогою йти. Не буває легкої дороги. Насамперед ця дорога починається з визнання Творця всієї Вселенної. Хто приходить до нього, мусить вірувати, не визнавати устами, а вірувати, що він є. Визнає його і той, котрий боїться його. Але ми, приходячи, віруємо, а ця віра поселяється в нас через Слово Боже. Довіра Слову Божому відкриває нам єство Бога, відкриває сущність нашого життя на землі і дає нам зрозуміти, що ми тут не вічні. І тоді наш вибір ми робимо самі. Але якщо ми зробили вибір йти дорогою вузькою, це, мабуть, треба ще говорити і говорити людям, то для того, щоб багато не говорити, скажу вам, оце от є інструкція, що можна на тій вузькій дорозі, а чого не можна. Але коли ми не звертаємося до цієї інструкції, ми йдемо так, як ми собі постановили. Як каже Слово Боже, що останні часи Бог попустив людям ходити своїми дорогами. І не важливо, ми можемо навіть і 50 років знати Слово Боже, і ходити в церкву кожну неділю і так далі. Але ми настільки набрали на себе, настільки, можливо, те, що треба давно стряхнути, що воно нас просто в рамки ворота не пропустить. Я говорю це алегорично. І тому, дорогі мої брати і сестри, розійдячись з цього місця, ми підемо по домах, по домівках. Якщо хочете, щоб наші діти були, як діти Йова, благословенні, щоб наші сім'ї були благословенні. Подумайте, на якій ви дорозі. Діти ваші бачать, на якій ви дорозі. І вони підуть слідом за вами, не за Господом. Но коли ми йдемо, я знаю, що не всім буде це подобатися. Багато обмежень на цій дорозі. Починаючи, я так скажу грубо, щоб ви розуміли, починаючи з внутрішності, кінчаючи з зовнішністю, на цій дорозі є обмеження. Сприймайте це, не сприймайте. Но так говорить Євангеліє. Це не мої слова. І якщо ми не вникнемо в це, плачевний буде результат. Тому що каже нам Слово Боже, що в кінці кожної дороги буде результат. Час мій вибігає. Я хочу вам побажати оцю інструкцію, щоб вона вдома не пилилася. Якщо ви будете читати, ваші діти будуть читати.
Якщо ви будете сюди заглядати, будете поправляти, побачите, на якій дорозі, як в дзеркалі. Якщо ви не будете читати, великий процент того, що і діти ваші не будуть читати. І не поможуть ні сльози, ні плач. І ви знаєте, сьогодні, як би ми не хотіли, я можу ще цей момент означити чи обозначити. Як би ми не хотіли, в ці вузькі ворота гурмами не йдуть. Ми би хотіли, отак, як є церква наша, і так, раз ангели прийшли, і ми вже в горі. Так не буде. В ці ворота проходить тільки один чоловік. І без всього нечистого. І більше ніхто. Це є рентген Божий. І просіть Бога, щоб на тому рентгені була велика-велика милість Господня. Тому що туди попасти без милості Господньої на цю дорогу і пройти її просто неможливо. І для того небо нам дало посередника між Богом і людьми. Але щоб ми ним користувалися, не просто чули про нього, розказували, щоб ми до нього приходили. Він любить нас, він любить як батько дітей. Коли діти навіть і не такі, але приходять і відкриваються перед батьком, скажіть, приємно це батькові. І він милостиво поступає з дітьми. Не ожорсточуйтеся перед Богом тоді, коли в житті щось не так стається. Шукайте себе. Я не буду вже про цього чоловіка говорити, ви бачите, що в нього в житті було. І дорога за Христом, вона є нелегкою. І пройти туди зможе, я сказав, тільки один індивідуал. Я, щоб я якийсь сан мав, я не приведу туди ні своєї сім'ї, як би не хотілося, ні моїх дітей. І я їм говорю, і ви говоріть. Спасіння – це є індивідуальне. Твої індивідуальні відносини з Творцем. Твоє сокрумене, яке ти не можеш людям показати, він бачить і хоче, щоб ти це і сповідував. Я вам скажу, що, дивіться, коли, ще буквально дві минути, коли Христос звершав спасіння, самий від'явлений, ну так скажімо, поганий чоловік з поганою репутацією прийняв Христа, правда? На Голгофі. Самий з благословенною репутацією, первосвященник, трудно йому було покаятися. Найтрудніше покаятися тоді, коли твоя праведність перевищає Божу. Але коли ми приходимо і хочемо мати правильні стосунки з Богом, пам'ятайте, ті, котрі йдете широкою дорогою, я вже так скажу, відкрито, не оглядайтеся ні вправо, ні вліво, бо інколи є світ, який йде широкою дорогою, він не оглядається, це його дорога. Християнство йде на цій дорозі і оглядається. Щоб часом хтось знайомих не побачив, правда? Щоб ще щось є той, хто бачить все. Від нього не скриєте нічого. Вчіть так своїх дітей. Тоді, коли вони не вдома, коли вони не поряд з вами, коли вони не на церковних місцях, дорога за Христом – це є дорога з Христом. І зі своїм, і з тим, який йде попереду. Хто не зречеться своїх самого себе, своєї натури, свого характеру, подумайте, на якій дорозі. Мій час вийшов, я хочу вам тільки побажати про те, що говорить Слово Боже. Щоб ви були в числі тих, хто хочуть війти і війшли. Бо там написано багато, захотіли і не змогли. Дай Бог. Так? Переоцінити і переосмислити своє життя, щоб мати і бажання, і покаяння, і війти. А Бог нехай благословить вас і ваші сім'ї. Йдемо на молитву, помолимося, склонивши коліна. Великі, великі.
Отець Небесний, ми як діти Твої приходимо перед лице Твоє для того, щоб ще раз і ще раз, поки в грудях наших б'ється серце, Господі, поки наші очі бачать все Твоє творіння, подякувати Тобі і подякувати Тобі за велику Твою милість, що не наші діла, не наші заслуги, а тільки милість Твоя відкрили нам Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ісус Христос звершив Голгофську перемогу, що ми сьогодні маємо доступ святую святих, що ми приходимо перед престол благодаті Твоєї зі всіма своїми проблемами, Господі. Але насамперед ми інколи забуваємо дякувати Тобі і дякувати, величати і славити Тебе. А наші проблеми Тобі відомі, Господі. Ще нема слова на язиці, Ти все знаєш, Ісус. Ти бачиш наше ходження, Ти бачиш наші поступки, Господі. І милуюча Твоя благословляюча рука ще не припинила нашого буття на землі. По милості Твоїй ми ще маємо час, нагоду поправити все в своєму житті, Ісус. Слава Тобі за це, Господь. Багато людей сьогодні вже не мають цієї можливості. Господі, я молю Тебе і прошу за наших дітей, за нашу молодь, за наші домівки, за край, в якому ми живемо, Господі, особливо за тих, хто керує тим краєм. Дай їм страх перед Тобою, Господі, і перед Словом Твоїм. Молодих, Господі, дай, наставляй через Слово Твоє, дай їм також страх в їхні серця і розуміння суті життя на землі. Господі, ми не передамо, ми не збудуємо, коли Ти не побудуєш, Господі. Ми не збережемо, коли Ти не збережеш, Господь. Ми їх в руки Твої віддаємо. Прошу, прости нам, Господь. Ти знаєш наші ходження, Ти бачиш кожного зокрема. Ісус, я молю Тебе і прошу, дай народові водитися Словом Твоїм, Господі, покладатися на Слово Твоє святе, щоб воно було кожен день, як світильник на нашій дорозі. Господі, Ти розпусти нас з миром по наших домівках, наше життя. Я не знаю, що принесе нам завтрашній день, але я хочу, Господь, бути з Тобою. Я хочу, щоб наші сім'ї, наші родини, церква наша була близько з Тобою, Господі. Щоб у момент, коли Ти будеш забирати народ Твій, ми були в числі спасенних, Господь дорогий, в числі переможців, бо Ти переміг, Господі, зло, переміг світ, Господі. Не дай, щоб очі наші дивилися в світ, щоб приліплювався світ до нас, Господі. Дай, щоб ми втікали. Ісус, я молю Тебе і прошу, Господь, благослови тих, хто веде народ Твій. Дай їм правильне розуміння, Господі. Дай їм правильні настанови від престола Твого. Ісус, дай їм водити народ Твій по слову Твоєму. Ми передаємося в руки Твої святі, молимо Тебе і просимо, не упусти з рук Твоїх, бо Ти, Господі, сказав в обітницях своїх, коли Ти візьмеш свої руки в свої обійми, ніхто не вирве. Сьогодні як багато ворог вириває, Господі, ті, котрі не в Твоїх обіймах, хто за торами народу Твого, Господі, хто не на території Твоїй, Ісус. Я молю Тебе і прошу, збережи, наверни і тих, над ким сьогодні плачуть батьки, над ким сьогодні плаче церква, рідні, Господі. Ти знаєш їх. Зупини, Господі, на дорогах. Наверни, Ісус, різними методами, але збережи душу, Господь. Бо Ти прийшов на те, щоб зберегти кожного того, хто погибає. І ми в руки Твої віддаємося, Господі, знаючи, Твої благословенні руки, які сьогодні лягають і на наші рани, і на наші душі, і на життя наше. Тобі нехай буде слава, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому, по віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукав, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Присядьте, брати і сестри, ще немає навіть 12-ї. Хвилин 10-12, і ми вас відпустимо, що ми не затягнули сьогодні. Вітаємо всіх, хто нас навідав, раді
вітати приїзд наших африканських місіонерів, сім'ю Тишко, Веню і Вікторію. Раді будете пізніше десь засвідкуєте нам, розкажете про ваше життя. Може, щось хочеш сказати, Веня? Добре. Хай Бог благословить. До кого піти із заповіддю на дім? Підіть, будь ласка, до пастора Андрія, він за це відповідальний, і він оприділить братів для того, щоб звершити причастя на дому до хворих. Наше вечірнє зібрання сьогодні буде 6-ї години, його буде вести група номер 1. Приходимо і вечір, брати сестри. В середу наше зібрання із 7-ї години вечора. А наступна неділя у нас знову свято. Це День подяки або свято жнив. Ми будемо, як завжди, кожної осені святкувати. Не завжди в однаковий час, як і в інших церквах. І у нас буде також в гостях Джордж Давидюк. Думаю, і спів буде, ну, його, звичайно, заключна проповідь. Тому просьба молодіжний хор, який буде вести це служіння, старший їм уступив. Приходьте, у вас буде вівторок співанка і додаткова в п'ятницю, але старший хор п'ятницю не відміняється, співанка також. Ми маємо деякі оголошення. Зараз ще у нас щось цікаве буде і в суботу, і пізніше. Зараз брат Алекс Кучма зробить оголошення, потім Анатолій Петрик. Слава Богу, брати і сестри! Слава. Як ми вже говорили минулі неділі і сьогодні, нагадую, ми чули тільки що у проповіді про те, що наш Господь, Він є добрий батько до нас. І знаю, що Господь хоче, щоб браття в церкві також були добрими батьками. Хтось уже є, хтось готується. Тому ми в цю суботу, яка прийде 11 листопада, 9:30 зранку, будемо мати братський сніданок. І темою буде... Як бути добрим батьком? З нами буде Джордж Давидюк. Я знаю, він має хороше слово, він має хороші приклади. І ми будемо мати хорошу спільність. Браття, я щиро вас всіх запрошую. Браття, давайте в суботу прийдемо. Я знаю, що на суботу назбирується багато різних справ. І те треба зробити, і те треба зробити. Ну, давайте ми пожертвуємо. Я знаю одне, є один біблійний закон, який працює. Коли ми жертвуємо чимось ради Бога, Бог той, який бере всі наші справи і вирішує. Повірте, Бог попіклується про всі справи, якщо ми будемо шукати Його. Тому запрошую, браття, давайте відкладемо свої справи. В цю суботу, яка прийде, 11 листопада, 9:30 зранку, там в бюлетні трошки була помилка допущена, написано було на 10. Yeah. 9:30, запам'ятайте, будь ласка, приходьте на 9:30, ми будемо мати тут такий братський сніданок. Сестри, благословіть своїм чоловікам. В кінці тижня нагадайте їм, чоловіче добрий, іди на молитовний сніданок, хай Бог тебе благословить. Іди і буди ще кращим чоловіком і батьком. Амінь. Браття, запрошую вас, будемо мати чай, бутерброди, поспілкуємося. Вірю, Господь нас благословить. Коли дякую. Кілька місяців тому назад ми мали таке спілкування, такий сніданок, всі брати були задоволені. Так що ми надіємося, що ми будемо мати благословення. Якщо прийдуть на 10, то сніданку їм не буде. Буде такий семінар тоді. Да. Ну, а як же? Ми ж брати. Брати і сестри, ми готуємося до зустрічі Нового року. Це буде для молоді об'ява, але я звертаюся до батьків. Будь ласка, вже осталося менше як 2 місяці. Співпрацюйте тому, щоб ваші діти оприділилися. Це high school and up. Це ті, хто вже в high school і старше. Щоб вони вирішили, де будуть зустрічати Новий рік. Young people, today, only today, first day we're going to sell tickets for $35 if you buy today, cash or check only. So if you be the first person to buy, you'll be able to buy it for $35. Tomorrow and until Thanksgiving, they will be on sale for $40. And after that, there'll be $50 until December 20th. And after December 20th, there will be no more tickets sold. So please get in early.
so we can plan accordingly, and we'll have a beautiful New Year celebration where everybody gonna have their seat and just wonderful time. God bless you. Can we put it on? Grace Youth New Year's Party, 1 a.m. January 1st, 2018. Oh, sure. Це все, да? Дякую. Гарно. Ще одне оголошення про те, що 19 листопада, це, напевно, неділя, так? Відбудеться співанка, перша співанка дитячого хору, який буде готуватися до різдвяних свят, і 6 години вечора, тоді, коли починається вечірнє зібрання. 19 листопада, батьки, просимо, приведіть ваших дітей на молитві. Там брат молодий заявляв, дякував за те, що Бог так благословляє наш перший хор, молодіжний хор, і також просить за підлітковий, і також особливо за дитячий хор. Нагадую також, що рада служителів у нас відбудеться в цей четвер із 7 години. Ще одне оголошення про те, що найближчий час у нас буде прийом членів. Вже кілька сімей подало. Якщо ви хочете в цю групу потрапити, підійдіть, дайте знати нам. Ми зробимо з вами коротку бесіду, дамо вам анкети, пояснимо, для чого і що. І ми будемо раді бути в одній сім'ї з вами. І надіємося, що і ви будете раді. Так що, будь ласка. Є ще, нам передали такий диск, CD з України, який називається «Молитва за Україну», Анатолій Коренівський, автор пісень, і він бандурист, є 15 пісень, такий диск, ну і ціна не установлена, любе пожертвування, ну, звичайно ж, не долар, бо ви розумієте, що навіть якщо їх 1000 замовити, то буде більше, як долара. Як долар, це ці 15 пісень, підійдете туди до каунтера і зможете придбати, хто бажає. Здається, всі оголошення, ми ще зараз помолимося в кінці, помолимося за наших іменинників, яких ми вітаємо. Тут перша стоїть Таня Балюк, вітаємо Таня, Марія Бобчанік, Роман Локотій, Джесіка Прохор, Анжела Іванчук, Дмитро Фейцер, Юрій Рибчинчук, Наталя Паньків, Юлія Колодич, Валентина Іванова, Іван Форманчук, Наталя Занюк, Євгенія Джус. Всіх ми вас поздравляємо, благословляємо. І будемо разом з вами дякувати Богу за прожиті роки і просити благословення на подальше життя. Помолимося також за брата Михайла Скібновського, який хворий, не смертельно, скажу зразу, але його простуда сильна, не зміг бути сьогодні з нами. Помолимося також і за одну сім'ю, тому що нам повідомили, що сьогодні увійшов у відність Федір Мельник, 22 роки йому. 29 років. Помолимося за родину, що Господь їх утішав. І є ще ряд записок. Дорога церква, діти Божі, помоліться за мою дочку і внучку Олю і Таню. Нехай Господь поспішить на поміч і зцілить їх. Дякують, рідні. Брати і сестри, помоліться за мого брата Миколу. Нехай милуючий Господь удалить болі і дасть здоров'я. Дякую, сестра Ліда. Помоліться за мого чоловіка і брата. Нехай Господь звільнить їх від алкоголю і спасе їх, рідні. Брати і сестри, помоліться за мою сестру Марію, нехай милосердний Господь відкріпить її тілесно і духовно. Дякую, рідні. Брат церкви, помоліться за благословіння в дорозі на Україну та перебування там. З любов'ю, сестра Люба. Церкви, дуже просимо помолитися за Женіка Величко, щоб Бог його оздоровив від хвороби, сім'я Лаць.
Дорога церква, я прошу помолитися за нашого сина, щоб, бо він захворів. Віримо в молитву церкви. Хто із вас, може, усно хочете представити, сказати, попросити за вашу нужду, чи маєте подяку? Ви все в цей момент можете це зробити, і ми будемо молитися. А, хворі, помолимося, немає його, да. Сестра Світлана, хочеш подякувати за молитви, і за те, що Бог допомагає, і рада, що вона з нами. Може, не всі чули. Будемо дякувати за допомогу для брата. Помолимося, що... Дякую, сестра Тамара. Ви знаєте, ми молились, брат Олександр наш, він був у критичному стані. Серце зупинялось не один раз. Помилість Божа, що він серед живих. Бог продовжує життя. Бог добрий. Америка добра. Медицина теж добра, брати і сестри. Ми нарікаємо, що вона така погана, а скільки вона спасла. Звичайно, без Божої волі нічого не трапляється. Слава Богу за все. Давайте встаємо, сердечні молитви йдемо перед Богом всіми нуждами, потребами. Алілуя. Алілуя, Бог живий. Слава тобі, хвала тобі. Надія наше, уповання наше, Бог наш, Бог наш. Лікар наш кращий, Господи. Ми діти твої. Ми знаємо тебе, бо переживали тебе в своєму житті, твою силу, твою допомогу. Твоє оздоровлення, Господь, Твоє спасіння. Слава Тобі, алілуя, хвала Тобі. Хвала Тобі, Господи. Ти бачиш, ми несемо перед Тобою ці нужди, ці потреби. Великий, милуючий Господь, Ти їх бачиш, Ти знаєш. Ми їх читали перед Тобою, не всі ми можемо запам'ятати. Але почуй молитви за дітей, за рідних, за близьких, за оздоровлення, за спасіння, за облегшення, Господь. Допоможи, Господь, все в Твоїх руках. Благослови, допоможи тим, хто в дорозі, хай Твоя охорона буде над ними. Де є, Боже Ісус, тривога, де є переживання, де є біль, де є розлука, Господи, там Ти будь і утішай, укріпи. Боже ласкавий, Боже праведний, Тобі все відомо, Ти все знаєш, і Ти любиш нас, Ти добрий пастир, турбуєшся нами. Разом з іменинниками нашими ми благословляємо Твоє ім'я, дякуємо Тобі за те, що Ти їх благословив, зберіг і допоміг до цього часу. І в дальнішому їх благослови, Боже, здоров'ям, всім необхідним, Господь, в їхньому житті, особливо духовно. Будь з нами в продовженні цього дня нашого і вечірнє зібрання благослови, народ Твій благослови. Боже, ми молимо Тебе і дякуємо з тими, хто дякує за почуті молитви, за те, що Господь Боже Ісус, ми зверталися до Тебе, Господь, і надія наша не засоромила нас. Слава Тобі! Разом з Тамарою Заводницькою дякуємо, Боже, за це чудо, яке Ти вчинив. Разом, Господь, з сім'єю Кравчишин, з Яворськими ми дякуємо за допомогу, Боже, при операції. З усіма іншими нашими братами і сестрами, Ти їх знаєш і бачиш. Хвала Тобі за все. Благослови, укріпи, зміцни і доверши все. В Твоїх руках залишаємося, прославляємо, величаємо Тебе, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця.